Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися новим рецептом, як можна смачно приготувати курячі пупки. Друзі, цей рецепт готується дуже просто та швидко, а головне, тут використовуються найпростіші інгредієнти. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку та напишіть коментар. Для розвитку мого каналу це дуже і дуже важливо. Для початку ми промиваємо дуже добре курячі пупки та нарізаємо середніми шматками. Курячі пупки попалися мені маленькі, але все одно страву із них дуже смачно можна приготувати. Далі я беру дві середніх цибулини та нарізаю їх напівколечками. Також беру три середніх морквини, нарізаю колечками, а потім смужками. Далі у нагріту сковорідку я висипаю нарізані пупки і смажу, поки не випарується вся вода. Далі я наливаю соняшникову олію та смажу трішки до золотистого кольору. Викладаю до курячих пупків нарізану цибулю та нарізану моркву і смажу також до золотистого кольору. Тепер до трішки підсмаженої цибулі з морквою та з курячими пупками я додаю 1 столову ложку розмарина та 1 столову ложку базиліка. Солю та перчу за своїм смаком. Все перемішую добре і смажу вже до золотистого кольору. Тепер я додаю 1 столову ложку борошна і добре все перемішую. Тепер до підсмаженої моркви з цибулею та з курячими пупками із перемішаним борошном я виливаю вершки жирністю 12%, 150 мл і добре все перемішую. Довожу трішки до кипіння і виливаю сюди воду, також 150 мл. Добре все перемішую та тушу на невеликому вогні 20 хвилин. Друзі, якщо вам цікаві мої рецепти, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові рецепти. Друзі, я вам скажу, що це найідеальніший рецепт для приготування саме курячих пупків, тому що це дійсно виходить дуже і дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.